НАБУ і на оцих тих бандитів, які проганять містом Харком. Через те, що я 20 років був назад в Харкові, і зараз я не знаю Харків. Тут якесь зборище Совків. Невже місто Харків – Совкове місто? Я вірю у товариство, що все-таки місто Харків – це є вільне місто, це є місто демократичних традицій. Так, важливо, не всі погоджуються з тим, що я кажу, але завжди вони мене уважно вислуховували. А ще що твориться? Бандити намагаються мені набити пику, та я сам, кого хочеш, пику наб'ю. Ви подивіться на мене! Але хіба мудрість набити пику? Мудрість організувати життя. Вірне товариство? Мудрість жити злагоджено. Вміти з сусідами мати сусідам добросусідські відносини. І тому я закликаю товариство. Закликаю вас, закликаю тих, що навколо. Давайте жити мирно. Можливо, у нас не різні спідогляди. Але ми хочемо побудувати нашу українську національну державу. Слава Україні! Олег Закапко, Харків. Існує, здравствуйте!